завдання. А Добро може, як одне пожаловать вибереш, в то друге квантовую штука не зону. точно реагувати, так же? Помогут вам получить Ну, де грузовий цей? Що, и пункт погнали депортации. зразу в машині за грузовим цей? Ти що? Да? Ну да. Підайте. Богдан, давай, давай, давай. Ти де? Бодик. Ти що стоїш? Ти пішов курити, чи що? Бодик, ти де? Я за грузовим цим треба їхати, він стоїть. Що ти скакаєш? Будем проснуться. Я не могу про игру перезагружать. Наши до сих пор пишет сервер потеря. Все, приехали. А, поехали. Нам треба поезда піти доганять. Люди. А де вони ото там, типа? Там вони десь поїхали так. Не бачили. Чи це лазер світ вітори? Зелені всіх. Цей поїзд, та де цей поїзд наш? Їде, а він вже поїхав. Хтось чистить. Що, беремо цитадель, яка тут недалеко. Ключі? Не, в мене тільки пропуск, нічого не буде. Припуск. Може, да, хтось кидає. Пропуск хто скине. Боти всередині кайдер тебе. Не стріляє, не в мене! Він же двері стріляє. То бодик, мабуть, відкрив. Ага. Сховався, в дзеркало дивився? Та срати в мене там де. І щитком. На тяжках ти. На тяжках. Є ключ. Великий рюкзак. Надо... А, мародьора. А що це? Що з тим рюкзаком? Врач? Чи що, що, що з ним робити? Ах, я знаю. Не все знаю. Це завдання там треба брати. Це він такий? А, це який. Немає цього. Це рюкзак, щось про це завдання. Це ж треба завдання читати, що ми там. Це кадель, це нахер. Таке таке. Таке. Це дулька. Ти там дулька. Ого. Ультра-1, выполняйте контракт, чтобы зарабатывать новые вознаграждения. Кто что встает? Кто что встает, ты ухопил. Так.
Мы трохи играем, долго думаем, блядь, как я вчера. Підступлює зараз. Начинаю. До сраки таке обновлення, блядь. Ну, і це є шумніше. Це має. Так, що ми робимо, що ми робимо? На поїзд. На потяг? А потяг куди йде? А він ще бляха-муха, ще чорна де. Ти туди, на другій стороні. Так довго йде. Галактики, то давайте щось друге, знаєш. Диви, уніштовшення грузовий автомобіль в Саїд. А де воно Саїд Сіті, да? Як? Навіть. Саїд Хан, це там, де ми були, як є. А ще тут ще. Машина меч вічна! Це Саїд Сіті, да. І тут нас оце є, що мені ж теж деревні. Я це задавав, Саїд. Що? Розгром транспорту ти не брав? А? Ні. А що ж ти взяв? Що в мене протокол, це перший і другий? Через за 6 минут взяв. Ну, за 6. По рельсам і розгром транспорту. Давайте десь зайдемо, де завдання близько. 4 штуки. Ось що, 4. Патрульний грузовий АТКА йде. Ось сюди нам треба розбити. Коло оазіса їх нахер. Ось що ж патрульні грузовики. А патрульні це які вони? Патрульні. Це грузовий просто. Це просто ці грузовики команди. Грузовик відмічен. Ух ти, блядь, що... Не те написано. На те написано. Поїхали, зараз поїдемо та розвалимо нахрен. Блін, так біжить тим оружієм вашим. Тяжко біжить. Як хто це боти так? Буй? Ще один раніше. Стекло ніяк. Що? Завис чи що? Бляха. Угу. Так, якщо патрулі побачимо, то... А в боті патрулі машини зелені, а не жовті. Це не воно, блядь, це машина. У мене щось таке зависло тільки що. Та воно дюргається, я їхав туди. Ні, в мене геть картинка стала. Через сервер. Це, блядь, заїбали. Це не іграємо. Це таке на паску дивиться. Давай,
що, де ти його? Ти тут уже? Каракуай, вільний, чи це з мене? Та тут десь я треба розвалити, виходить, да? А ну що карта пише? Ось карта. Уничтожили патрульні групи Аль-Каїди возле оазиса к западу. К западу от Тараг. Запад. Це захід. Захід. Дивіться там. Сонце з цієї сторони піде. Оазис. Оазис це що значить? Правильно? Це ж коло ставків тих єбаних. Бідайте. Наверно, коло ріга, коло ці, да? Це ж треба який його? Ну це ж бронєвим патрульним. Патрульні грузові, ну це не знаю, грузова, чи вона патрульна є. Або іменно треба зелений, бо... Ні, то треба ж бронірований. Це ж КамАЗ. Де бронірований? А що воно пише, бронірований? Да. Бронірований патрульні грузовики Аль-Катали. Це чорні, а ти треба, без пушок. А, це ті, наверное, що вклеєні, ну да? Оті, блядь, легкова. Сідай. Це, наверно, оті, що... Блядь, де мене? Оті, що, блядь, не на туля, не на... Щоб бути, основ... Немає це, вовше. Треба хоч на заправку заїхати. Іду сюди! Боти там на ті запроси, наверное, собака. Ця заправка не робить, а? Аня щось прилікає. Це такі, наверно, ось його, бачите? Це, наверно, грузові патрульні, бляха, ну-ка, це теж. Ну, вони чого, цвіт, бронірували? Ну, ржаві, як і вісять, бляха. Чорні ржаві. Ні-ні-ні, іменно ж бронірували, Толя сказав. Там ж пишеться, бронірували, я ж нажав, воно написало бронірували. Бляха, грузові нажав, воно бронірували. Їхати через цю карту. Може бути ще одна машина місяця? Ну, що буде ще. Транспорт отмечен. По радіоці.
именно как раз колоботи, вот там она стоит. Перед скорой помощью, да? Вроде бы там. Я якось так заїхав, чому вона була вийшла. Мені воно красиво. А, це ботва стоїть на ній. Давайте, первый. Побігли на поїзд. Ультра-1, активность в вашем районе растет. Не стій. Бо стріляй. Ховайте. Склад боєприпасів. Туда біжимо. А поїзд де? Де ти поїзд? Ого, вони вже не стихали. Ну, біжимо. Та вилезь, йокіна, на. Угу. Ти бачиш, який ракетний? Поди, на заводний, це тобі не свистіло, це прям... Меня зацепили! Що ти робляй? РПГшники, блін. Я під обстрілом. Тут так ходно, бляха. Стреляет, это пустохвата, оно стреляет. Не чтоб хоть бы не мой. А где Богдан? А, чисто. Побег. Впереди, смотрите, сядь. Ты что, химика не навали? Ну, я на поезд бежу. А ты сможешь выключить? Бігаєш таку ворожейку. Стрьоний. Тобто близько чи? Так. Да. Тобто близько. А що їде? Викінці ти у Богдан хуй хреніше. Попушив мене. Блін, а я кошку догнати треба. Я вискочив. Ох. А то ти? Опа, я тоже. Треба подивитися, чи хоч людей. Ну, тут вже ящики вкриті. А ти вже почив. Так, а тепер нам що треба? 8 тіл? Так. Це треба 8 ботів, так, заводи? Отут десь важні будуть зараз боти. А тут вони є. О, тут вже когось завалили. Чекай, цей. Там щось є? Пусто. Цікаво. Купаємо, вона купаємо. О, двох є, десь.
підключує два поїзди до купи. Да? Чи ні? Це є. Якраз вони не вогрення, тут боти постійно. У мене підключує як. Ну, біжай. Що? Йдемо на слідчий поїзд. Це він поїхав, це погоня. Мені потрібен середній калібр. У мене є. Вибачте. У мене немає ящика з боєприпасами. У мене є. О, немає в мене, капець. У мене нема теж, це ж воно пропадає. А то поїзд такий, а то. То що, вистрибуємо тут чи де? А ти де, Богдан, вистрибуємо? Вже вискочив. Ага, вистрибуємо, значить. Ультра-1, активність в районі повинна. Ти хоч сказав би, що вистрибуємо, то ми не бачимо. А? Ти ж казав. Цитадель, йдемо цитадель трусить. Тільки поїв другий приїде, а ще він приїде. Йдемо? Богдан, ми тут. Ти де? А ти вже лежиш. Тут уже ваш отряд розрядоточен. Дуже завідую, не розділятися. Так. Опять опіздали. І вже трошки. Он там стріляє. Це бот. Бот, з яких судорога стріляє, мабуть. Жорсткий диск на 5000. Це ж нормально. Нормал дуй. Тут десь простуда стріляє. Розміщаю міну! Пісний не може. А тут вже почисту, треба шукаю. Ну, магазин йти, а блін, куди ложити? Все в магазин. Станція покупок відмічена. Где-то там. Короче, поняли, да? Я виключаю. Короче, треба йти на локоці. І поїзда не дождемось. В казармах були тут? Ні, там не шкода. Тільки у них будь-як, що нема куди що лежити. Це все забито. Знайшов більший рюкзак. Перед ногами тобі. Блин, там коза. Путається. Уже.
1 это главный. Ветер несет радиоактивное облако. Эвакуируйтесь при первой возможности. Так. Тут... Отмечаю зону эвакуации. Найближче. Так, я не великий рубсок, ще броню треба. Магазин. Дальше. Побігли в казарми. Там уже зараз радіація через 10 минут. А, да. Ми вже не встигнемо. Блін, ну це близько машина, біжу. А на чорт на дедрах. Транспорт отмечен. Ага. Останку. А ти куди останку? Куди ходив? Побігли туди, а він підійде до нас зараз. А де ти відмітив до бочок туди? Да. Як він без під'їде чи ні? Казарми так? Може не встигнемо туди. Радіація вже ж тут вже сюди потягли. То все, знаєш, ждемо його. Ти ще не добіг? О, вже добіг. Я думаю, що я такий. Я не встигну. Все, не встигнем. Їдем туди. Виключайте ту евакуацію. А де вона? Сюди. Все, давай. Пан. Так, де? Откуди? Будет сделано. Поїхали, щоб мити. А не, подожди. Поїхали, вірш в адміті. Ти думав, ти сидиш? Поїхали. Треш дивіться. То я дивлюсь на карту. Я ж теж дивлюся, ми я тільки дивлюсь, де він буде. Куди не? Приїхати куди треба. Це куди де боти тікають. Я під обстрілом! Ого, машин. Це нам ці корита надо було. Ультра 1, ділянці 4 вилітів. Ми йдемо вибігати з радіації. Вона приближається. Готовтесь вибігати. Тут ушла. Пустила майк. Нужны патроны среднего калибра. Ультра-1, мы видим площадку. Это Дина-4, мы ждем. Это Дина-4, по пункту эвакуации. Это Дина-4, мы взлетаем.
Тут бегает, бот, наверное. Вот. Ультра-1, радиоактивное облако приближается. Мы идем на последнюю площадку. Других шансов у вас не будет. Так я раскричал и сама. Oh, my God.